чи працюють імуномодулятори? Яку роль в організмі відіграють глисти? І чи знали ви, що винахідницею вірусу Епштейн-Бар була жінка, а не чоловік? Скажу відверто, я б навряд замислювалась над цими питаннями, якби ми не потрапили до стипендіата програми «Завтра.UA», який є лікарем-імунологом. З Тарасом ми познайомились на одному з заходів програми «Завтра.UA», в часи, коли він ще був студентом. Сьогодні він досвідчений спеціаліст з імунології. Так, привіт. Як наразі здоровується? Отак? Так. Окрім прямих лікарських обов'язків, Тарас ще розвиває корисний соціальний проєкт. В нашій команді зараз є студенти, є інтерни і є вже дорослі лікарі. Почалося це, напевно, з гуртка на кафедрі імунології. Це дуже цікава і складна наука. І тому ми з друзями збирались в різного роду кафе і обговорювали за чашкою каву імунологію. Так і народилась назва проєкту «Cup of Immunology». Дослівний переклад – «Чашка імунології». Спочатку нас було всього там 3-4 людини, але так сталося одного разу, людей все ставало все більше і більше. Власники кафе попросили нас більше не приходити, тому що ми займаємо місце для відвідувачів. От, і це, власне, стало таким проблемою. Це допомогло вирішити теж така спільнота «Завтра.UA». Я написав просто в чат до знайомих, і вони допомогли нам знайти місце для продовження нашої роботи. Отже, «Cup of Immunology» – це повноцінний проєкт, який має і активні соціальні мережі, і ком'юніті лікарів, і безкоштовні курси для зацікавлених, і навіть опцію розвіювання медицинських міфів. Курси відвідало вже кілька сотень людей. На них дохідливо пояснюють, як працює імунітет людини в тих чи інших ситуаціях. Нещодавно ми записали TikTok-відео про те, як імуносистема бореться з раком, і яке, типу, з першого відео воно залетіло в рекомендації, якщо так можна сказати, і зараз зібрало там більше 150 тисяч переглядів. Ми піднімаємо такі соціально важливі питання в науці і медицині. Був такий проект, який називається «Назви мене своїм ім'ям». Це про жінок, які є такими невидимими в науці. Широко відомий вірус – вірус Епштейн-Бар. Але насправді це була жінка, вірусологиня, і таких випадків є дуже багато. Чому? Тобто це все жінки, а думала, що так, це чоловіки? Так, це чоловіки, да. Я чула, що глисти можуть бути збудниками алергії. Навпаки, їх відсутність. Є така гігієнічна гіпотеза, яка каже про те, що от як зараз ми живемо в супергігієнічних умовах, порівняно там, наприклад, там зі 100 років тому і там. І імунна система мала що робити. Вона постійно боролася з різного роду там якимись бактеріями, гельмінтами. Але зараз ми фактично позбавлені від них. І імунна система, вона діє за таким принципом, мені потрібно чимось займатися. І вона знаходить собі роботу в тому вигляді, що вона робить імунну відповідь на різного роду нешкідливі для нас там шерсті кішки або ж там кліщі домашнього пилу. От. Тобто імуномодулятори в даному випадку вони не дають геть нічого, навіть якщо б вони працювали. І ніякі там препарати, імуномодулятори вони не працюють. Насправді поради вони досить прості і типу загально прийняті. Це дбати про свій сон, раціональне харчування. От банально там пити достатню кількість води, от і займатися фізичною активністю. Отже, якщо ви студент 3-6 курсів, і після почутого та побаченого вам страшенно закортіло доєднатися до спільноти молодих та талановитих людей, вам варто зайти на сторінку програми «Завтра.UA» та подати заявку на участь у конкурсі. Ще є час, а оформити все зовсім не важко. Що ж, дякую тобі, Тарасе, це було дійсно неймовірно цікаво. І що, побачимось вже на офлайн-подіях «Завтра.UA». Дякую вам, що завітали гості.